Вони допомагають захищати незалежність рідної країни. У Яремчанській міській раді волонтерів нагороджували медаллю за визволення Слов'янська. Крім того, організатори представили присутнім фільм про загиблих у Слов'янську і вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Волонтер Марина Квітка зізнається, тішить те, що люди не забувають про тих, хто віддав своє життя, і про тих, хто продовжує боротися за свою державу. Дуже добре, що в Івано-Франківській області, так же, як в Львовській, Черновецькой, так же как Коблева, с которыми мы сотрудничали, есть примеры внимания того, что нужен определенный отдых, надо смена обстановки. Потому что если сейчас на сегодняшний момент есть государственная программа, они нацелены больше на санаторно-курортное лечение. И если сейчас в данный момент не поймут все эти сложности сюжета и того, что рано или поздно эти ребята вернуться или уже возвращаются, то это будет большая проблема, начиная с семьи и начиная с общества. Серед нагороджених – підприємець Ворохтянського лісового господарства Василь Лубів. Вже декілька років чоловік допомагає в реабілітації бійців. Для ветеранів та учасників АТО проводить різноманітні соціальні програми, забезпечує житлом та відпочинком. Аби воїни АТО відчули, що є якесь інакше життя, чим боїв на лінії фронту. А тут вони спілкуються з природою біля, ну, біля території лісництва, там є ліс, є, можна подихати свіжим повітрям, можна піти покататися на санках, на конях, а також зробити екскурсію на території Буковеля, покататися на підйомниках і трошки відійти від духу війни. Аби зрозуміти, що відчувають бійці в зоні антитерористичної операції, зазначає ветеран АТО Віктор Паньків, спершу потрібно побувати на сході, адже в кожного свій біль та переживання. Однак, зізнається, волонтерська робота – це надзвичайна підтримка, яка є дуже цінною. Якби не волонтерська діяльність, ви б, мабуть, ще не бачили мене перед собою зараз. Вони зіграли дуже важливу роль, особливо подяка волонтерам з Краматорська, Слов'янська. До слова, в Україні волонтерською медаллю за визволення Слов'янська було нагороджено 16 силових структур, члени родин 63 загиблих військових та 4 сімей загиблих місцевих мешканців Слов'янська. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402.